Миколаївщина залишається єдиною областю, де не зафіксовано хворих на коронавірус. В області функціонують пункти скринінгового медичного сортування хворих на COVID-19. Добрий вечір. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. За добу в Україні 62 нових випадки захворювання на коронавірус. Всього станом на 10.00 30 березня 480 людей, у яких виявили COVID-19. 11 випадків смертельні. Шестеро пацієнтів одужали. Найбільше хворих у Києві – 102 людини. Миколаївщина залишається єдиною областю, де не зафіксовано жодного лабораторно підтвердженого випадку, сказав заступник директора державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Олександр Ігнатенков. Даними стаціонарі знаходиться у нас 5 осіб у сільській лікарні, одна особа підозрює в Южноукраїнську, але всі вони обстежені і жодного випадку коронавірусу у нас не виявлено. Лабораторія не підтвердила жодного випадку. Всього у нас через сільський стаціонарі пройшло 47 осіб. Вони були оглянуті, при тому 41 був госпіталізований, 6 знаходилися на лікуванні вдома. На Миколаївщині встановили 4 тимчасові пункти скринінгового медичного сортування хворих на COVID-19. Для чого використовуватимуть намети, дізнавались журналісти Суспільного. Встановлені намети – місце, де медичні працівники зможуть розподіляти пацієнтів за ступенем важкості захворювання. Тільки для сортировки. Там не буде знаходитися хворий, не буде там лежати, нікуватись, нічого. Це для того, щоб, якщо буде масовий потік і швидка до приймального відділення, яке має меншу площу, не зможе всіх завозити, то в цьому наметі буде проходити сортування хворих по важкості захворювання. Подібні пункти розгорнули по всій Україні на території лікарень першої хвилі госпіталізації. Ці палатки розгорнуті з однією ціллю. В разі масового надходження хворих з коронавірусною хворобою ми не повинні всіх запускати до стаціонарного відділення, де проводити сортування. Саме в цих палатках будуть проводити сортування і в стаціонари, які в подальшому будуть ставати цілим ізолятором, будуть запускатися тільки хворі з коронавірусною хворобою. Всі інші хворі будуть сортуватись в палатках за межами стаціонару. Це там дозволить запобігти внутрішньому лікарняному інфікуванню і відсортовувати легких і тяжких хворих. Зараз намети не використовуються. Пункти для тимчасового перебування хворих на COVID-19 встановили у Миколаївській міській лікарні номер 1, Миколаївському пологовому будинку номер 1, Миколаївській обласній інфекційній лікарні та Первомайській міській лікарні. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві є тести для перевірки на коронавірус. Їх закуплено на державному рівні та роздано місцевим органам самоврядування. Про це журналістам Суспільного розповів миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. На сьогодні як госпітальна база визначена обласну інфекційну лікарню, на якій зараз знаходяться всі ці тести. Місту Миколаєву було передано 5 тисяч цих тестів швидких, а також у нас є матеріали для проведення 1200 тестів ПЦР на ПЦР, тобто тести, які досліджують РНК і можуть дати з 90% ймовірністю результати. Тому всі тести знаходяться роздані всім, хто це потребує. У разі виявлення осіб, які потребують цих тестів, вони обов'язково будуть проведені. 121 тисяча 478 гривень. Саме стільки грошей за 3 дні зібрали члени платформи «Мрій дій». Мета – придбати апарат штучної вентиляції легень, який коштує 600 тисяч гривень, розповів засновник платформи Максим Бревда. Ми знаємо проблеми, які є в нашому регіоні. Знаємо, мабуть, які можуть бути проблеми при великому кількості хворих. Тому ми прийняли рішення для себе таким чином допомогти, бо цей апарат може врятувати не одне життя. Ми провели переговори з деякими компаніями, знайшли компанії, які держать ШВЛ на бронюванні, та переговорили, якщо у нас вдасться
знайти комплекс до 20-го квітня. Ми зможемо обладнання поставити Миколаїв. Перше, куди ми плануємо його, це Шевченківська обласна лікарня, або якщо там вже буде на цей період за кошти бюджету допомога і вони будуть укомплектовані, то ми знайдемо або першого рятунку, або обласну лікарню і передамо туди. Слідство за фактом зловживання службовими обов'язками та підміни продуктів харчування дешевшими аналогами завершилось. До суду скерували обвинувальний акт стосовно директора комунального підприємства та групи з трьох спільників, які постачали неякісну продукцію у школи та дитсадки Миколаєва. Службове підроблення, службова недбалість, привласнення чи розтрата чужого майна вчинені злочинною організованою групою. Ці статті інкримінують колишньому очільнику комунального підприємства з організації харчування в навчальних закладах Глібу Новоторову. В серпні 2018 року КП уклало договір з одеським підприємством на постачання молокопродуктів у 120 навчальних закладів. Тож в схемі з постачання неякісної продукції в школи та дитячі садки було четверо фігурантів. До складу злочинного угрупування входило, окрім організації, це троє довірених осіб, що займали посади директорів та засновників підприємств, що були задіяні в протиправній схемі. Вершкове масло, твердий та кисломолочні сири. За даними експертизи Херсонського виробничого центру стандартизації, метрології та сертифікації, не відповідали вимогам держстандарту. Частка молочних жирів в маслі становила менше 1%. Таким чином, говорить Віталій Вовченко, члени організованої групи привласнили понад 2 мільйони гривень. Їм керуються це статті службове підроблення, службова недбалість, а також привласнення та розтрата чужого майна, вчинене в складі злочинно організованої групи. Також їм, окрім вказаної, керуються це випуск на ринку небезпечної та неякісної харчової продукції, що постачалось до понад 120 навчальних закладів міста Миколаєва, які цинічно це приховували та не звертаючи увагу на те, що кінцевим споживачем були діти. Санкції статей передбачають позбавлення волі на строк від 7 до 12 років, без права обіймати певні посади до 3 років та з конфіскацією майна. В рамках досудового слідства також накладені арешти на банківські рахунки юридичних осіб, що були задіяні в злочинній схемі, на суму понад 3 мільйони 700 тисяч гривень. Окрім того, накладені арешти на рухове майно фігурантів, а саме це 4 транспортні засоби, 3 з яких це марки «Мерседес» та 1 транспортний засіб марки «Лексус». Таким чином, в рамках досудового слідства було забезпечено відшкодування завданої майнової шкоди кримінальним правопорушенням на суму понад 5 мільйонів гривень. Справу скеровано до Заводського суду Миколаєва. Нагадаємо, в лютому 2019 року в миколаївських школах та дитячих садочках розпочались обшуки та вилучення вершкового масла і іншої молочної продукції в зв'язку з підозрою в підміні дешевшими аналогами. Телефоном ми намагалися зв'язатись з Глібом Новоторовим, на дзвінки він не відповідає. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому у мене все. Гарного вечора. До зустрічі.